На пленарному засіданні сесії депутатам пропонують прийняти рішення щодо додаткового фінансування галузі освіти за двома напрямками. Це виділення з міського бюджету 8 мільйонів гривень на погашення заборгованості за послуги теплопостачання, яка виникла за рік у навчальних закладах через недостатні надходження державних субвенцій. Другий напрямок – безкоштовне харчування учнів початкової школи у першому півріччі наступного навчального року. За підрахунками управління фінансів, ціна питання – 11 мільйонів 975 тисяч гривень. Ми вже говорили про те, що в образовательній субвенції не предусмотрено було цих средств. І до 29 мая діти питались за счет городского бюджета. Этот вопрос выносится снова, потому что с 1 сентября средств уже не было. И руководство города решило, что эти средства необходимо выделить. До слова, розширюється і перелік пільгових категорій дітей, які мають право на безкоштовне харчування у школах. Детки, чьи родители либо служат сейчас в АТО, либо пострадали, либо погибли, относятся к льготной категории, и на эти цели тоже выделены средства, чтобы они так же, как и дети-сироты, и под опекой, и инвалиды, и диспансерники, и малообеспеченные, они тоже сейчас входят у нас в перечень льготной категории. И при наличии соответствующих документов в школах им предоставляется бесплатное питание. В нашем городе бесплатное питание учащихся первых-четвертых классов ни на один день не прекращалось, благодаря усилиям нашої городської власті. Ще одне питання, яке обговорювали члени постійної комісії – фінансування проїзду пільговиків у громадському транспорті. За рішенням міської ради, це коротко скажу, міської ради, все-таки буде компенсовано проїзд тих пільгових категорій, які були позбавлені проїзду в нашому міському транспорті в розмірі 883 тисячі гривень. Я вважаю, що це все-таки велика підмога тих людей, які залишилися сьогодні на призволяще з своїми малими пенсіями, зі страшними цінами, як в аптеці, і з такими цінами і на нашому ринку. І тому вважаю, що це майже благородний вчинок з боку депутатів міської ради, щоб компенсувати і допомогти людям. Депутати постійної комісії підтримують пропоновані проекти. Остаточне рішення прийматиметься на пленарному засіданні 24 червня.